Вітаю тебе, любий друже. Це Олег Скрипка. І запрошую тебе у чарівну подорож країною мрій на хвилях країни FM. Вітанечко усім, Олег Скрипка на країні мрій, країна FM, 100% українська музика, 100% українка, 100% мабуть трішечки лемка. На чверть. Це... Христина Соловій. Бонжур. Країна FM. Привіт. О, дуже радий тебе бачити. Скільки років ми з тобою не бачились? В якому я році? Я вже кілька разів пробую підрахувати це. По-моєму, це був 2013 рік. 13? Прямо перед самою війною? Так, так. Ага. Ну, от Христина Соловій у нас в гостях. Прекрасна дівчинка, яку зараз бачить вся країна, тому що вона в турі по всій Україні їде. І прекрасні портрети, афіші висять, ми всі бачимо. І дуже радіємо, тому що такі нові артисти з'являються з прекрасною музикою, з прекрасною душею, українською душею і ще й з прекрасним продакшеном. Дякую. Насправді, я вже, скажімо, оцей зигзаг зробила. Це були Одеса, Харків, Дніпро. Так, ти перше там виступала. А тепер в Києві заключний оцей концерт, першої частини туру. Який буде завтра. Який буде... Всіх запрошуємо. Так, завтра буде. Хвилюєшся сильно? Ну, я думала, що я найбільше хвилююся за львівський концерт. Так. Тому що у Львові дуже особливо. Да ладно, свої прийняли галичани. Ну, це галичани так називається, все. Свої на словах. Ні, прийняли дуже класно, я дуже задоволена. Да? Нормально. Так. Але, ну, там є моменти. Ну, я чужий у Львові, скільки там виступав, мене там приймають залюбки. А мене приймали дуже класно в Харкові, в Дніпрі і в Одесі. Ну, о. Це було просто для мене щось дуже несподіване. Скільки концертів ти вже зіграла, ну, взагалі, в своєму житті, ну, от в сучасному житті, в такому новому чесно, амплуа? Мені треба якось сісти і порахувати. Це, ну, там, настільки це 10, 50, 100, 100-200... Ну, десь 20. 20 концертів. Так. І що, ну, в тебе взагалі бувають мандражі на концертах? Та постійно. Постійно. Але до сих пір, так? Ну, кожного разу менше і менше. Менше? Це погано. Ну... Христина, це погано, мандраж мусить бути обов'язково. Це якраз показник гарного артиста, в якому мандраж. Я собі мандраж. Випиваю трошки червоного сухого вина. І а ти дозволяєш собі? Мандраж правильний такий. Тобто дозволяєш вже собі. Просто нічого не трясеться, а я от... А від вина в тебе голос сідає? Я не вокалістка професійна, я не розспівуюсь, нічого для цього не роблю. От, я теж не роблю нічого, але якщо я вип'ю, в мене голос сідає. Я взагалі алкоголь не можу перед концертом. Ну, принаймні, зараз я за собою такого не спостерігала, але боже вам побачити. А, ну, значить, зв'язки в тебе міцні. Ну, я дуже маю надію. Справжні галицькі зв'язки, потужні жили, можна сказати. Та де там, у мене такий голос... От, а в мене ще, коли я випиваю, в мене тексти всі випадають. Я починаю... О, я один раз забула саму свою пісню «Подоблачку», переплутала слова. І що, народ допоміг? Ні, вони нічого не зрозуміли. А, ну там вже, да, лемківська мова. Так, вони знають перший куплет і останній. Я перепутала третій, так? Четвертий. Так. Ну, давай тоді нагадаємо цю пісню і нам, і слухачам. Причому це лемківський хіт, це найвідоміша лемківська пісня. І... Це пісня, з якої я, в принципі, занурилася в цю всю історію, яка мене повернула і пробудила в мені, власне, це моє коріння, тому що я про це ніколи не знала. Мене не привчали цим пісням з маличку, ми не співали їх там постійно. Ну, може, десь щось там співали, але такого значення колосального, як я зараз цьому надала, не надавав ніхто. Ну, тому зараз слухаємо пісню «Під облачком», яка дала духовне народження Христині Соловій. Під облачком я вір похилений, співат на нім пташок примилений. Слухай, мила, як тот пташок співат, же з любові нич добра не биват. Же з любові нич добра не биват. Це та любов є от Бога дана, життя булом підшептана. Хоць би з нехтів, то мусиш любити. Хоць би з нехтів, про то маш терпіти. Хоць
без нехтів продумаш терпіти. Моя мила, ти поусоєдна. Оля, ще раз всім вітаю. Ми тут в сонячній студії Країна ФМ, Країна мрій. Лунає це Олег Скрипка, а в гостях в мене така прекрасна дівчинка Христина Соловій, з якою ми вже знайомі. Скільки вже? Ми порахували 3 роки. 3 роки мене було. 3 роки, так? 4. Чотири роки. От, і така ти була нарвана тоді. Я пам'ятаю, там така вибухова дівчинка, тому що, як правило, на голос країни, ну, приходять такі слухняні діти і дорослі, які готові виконувати всі накази, давайте зробіть мене зірку. І, бачите, практика показує, що тільки харизмати нарвані, які йдуть проти течії і собі здобувають ім'я і здобувають свій шлях. Уточнила, що навіть тоді я не мала в планах ставати співачкою, давати концерт. Ну, правильно робила. Для мене важливо було, щоб саме ця пісня прозвучала. Так. Щоб люди дізналися про хто такий Лемкін. Всі знають, хто такий Гуцулик, правда? Так. Набагато більше, ніж Лемкін. Ну, а я хотіла надати цьому... Менш розкручений бренд, але він зараз... З кращим піаром. Зараз нормально. Лемківські пісні звучать. Ну, принаймні, я знаходжусь... Лемківські пісні звучали завжди, але ніхто не казав, що вони Лемківські. Що це саме Лемківські? Так ти локальна сепаратистка? О, так мене теж називають. Так? А ти гарно рухаєшся на сцені, ти танцями займаєшся, окремо якісь рухи вивчаєш? Чу, та ладно. А? А де ви бачили, як я рухаюся? Ну, бачив. Ну, от зараз ти рухаєшся, в тебе такі пластика. Ні. Не займаєшся? Це просто природня пластика, так? Я дуже хотіла якийсь період ходити на танці, балі, так. Але... Що завадило? Завадило. Колись мені завадив мій партнер, який мене покинув і пішов на теквандо. Ну, так роблять хлопці в тому віці. Партнер по танцям? Так, так. Скільки йому років було? Йому було десь, може, 7-8. 7 років? Не знаю, десь так. Бачиш, такі підводять хлопці. І тебе часто хлопці підводять в житті? Ну, ні, не можу так сказати. Ні? Що в житті? Є надійні партнери? Це, по-моєму... По-моєму, він єдиний, хто мене так сильно підвів. А, так? А як правило, це навпаки, да? Ти підводиш? Так. Та? Серйозно? А ти... Серйозно. Я дуже несерйозна дівчина. Несерйозна чи підступна? Несерйозна, поки що. А. Може, ще вирости. Ну,
Тоді давай поговоримо, що в твоєму розумінні серйозна дівчина і несерйозна. Ну, серйозний хлопець і несерйозна, серйозний артист і несерйозний. Серйозний – це коли так. Він розважений, коли він будує стратегію, коли він знає, що в ньому зачим, розставляє пріоритети. А я живу емоціями, Ну, ти ж артист. Можу сказати, що думаю, потім можу пошкодувати. З якихось міркувань про це, але через ще якийсь час я побачу, що все сталося так, як мало статися. І добре, що ти сказала. А, ну тобто ти не шкодуєш, що ти така імпульсивна, так? Це темперамент лемківський. Лемківський? А ще я дуже вперта. Це теж риса темпераменту лемки. Це якийсь попахує расизмом якимось. Та, ну, а якщо я впертий полтавчанин, ну, то я... Ви кажете, що ви горець. Так. Ну, це десь, я те саме маю на увазі, що і ви... Ні, я горець, я маю на увазі, я народився в Таджикистані, в горах. Ну, а це, а Лемківщина – це теж гори, гори Карпати. Там в кожній пісні гори. Так, але помір вище. Ну, так. Які там 2,5 тисячі, а там 4,5 тисячі, може 5 навіть. Ні, ну я жартую. А хотів ще тебе спитати, твоє життя дуже сильно змінилося. Динаміка змінилася в тебе? Ну, ти відчуваєш динаміку? Приїздом в Київ чи після «Голос»? Чи після того, як Славко сказав мені, давай запишемо лемківський альбом? А я ж не знаю, як у вас там все відбувалося. Ну, так, після того, як ми зустрілися, він мені відразу і запропонував. Відразу в той самий... Я подумала, так, запишу. Розказую, так? Ну, дуже багато було слів сказано, дуже багато було сильних голосів. Вокалістів, артистів, харизматів. Я, ну, типу, я собі нічого не планувала на цей рахунок, навіть після твоєї пропозиції. От, але минув якийсь час, і ми до цього повернулися. Потім він сказав, але я би мислив ширше, якщо ти хочеш тільки записати альбом лемківських пісень, а далі що? А в тебе є свої пісні? І в мене на той момент була пісня «Тримай», одна єдина. То я дуже боялася її комусь показувати, тому що, ну, мені вона здавалася якоюсь дуже особистою, дуже відвертою, і може моя мама почує, подумає, що я переживаю якісь муки кохання. Хоча насправді щось таке було в той період, коли вона була. От. Ну, давай ми її послухаємо, цю пісню. Давайте. Ми послухаємо і потім продовжимо. Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Бонжурчики усім ще раз. Олег Скрипка приймає в гостях на країні FM, Країна мрій, передача, Христина Соловій. Вона каже, що треба її тримати міцно. Треба тебе, можливо, утримати взагалі? Утримати? Я дуже мало їм, мене можна дуже легко утримувати, як кота. Я жартую. А чого ти мало їси? Нема апетиту, чи дієта, чи просто таке життя, нема часу? Ні, я
вже просто думаю, що я багато так про це говорю. Насправді я багато їм. Ти багато їси? Так. Ну, просто коли... А чому ти говориш, що ти мало їси? Щоб щось сказати? Тому що, ні, тому що я маленька. І, як правило, ну, таких маленьких і не дуже худих людей я завжди кажуть, що вони мало їдять. Ну, ти похудала. Я похудала. Ти похудала. Але я чого похудала? Тому що, вибачте мене, я була філологом. Так, і багато їла. Я сиділа, читала книжки, дивилась кіно і їла собі печенька. А тут в мене повністю все помінялось. Їсти я про звички про мої залишились. Ну, по-перше, я хочу сказати, що тобі це пасує. Дякую. По-перше, я сам теж похудав, і тому я себе почуваю худішим, ну, краще. Ну, ви, я думаю, я ж кажу, ви завжди гарно виглядаєте, я не бачу. Мерсі. Ну, слухай, я зашарівся. Це така дівчина прекрасно робить компліменти. В тебе життя змінилося, в тебе динаміка вище стала. Ти ж сама казала, що ти їла печеньки, сиділа. Зараз висока динаміка. Ну, тобі подобається така динаміка висока? Чи все ж таки хочеться іноді до печеньок повернутися? Та я повертаюсь, коли мені хочеться. А, просто можна, так? Я про те, що з якогось боку це дуже добре, тому що постійно щось відбувається, постійно є якийсь рух. А... Uh-huh. Той період мого життя, коли я могла собі як ловити гав, там щось собі думати, розмірковувати. І все в мене якось життя текло спокійно і розмірено. Хоча, мені здається, що я тоді якось більше відчувала і надавала значення своїм якимось емоціям, пориванням, робила висновки зі свого життя, а зараз в мене на це немає часу. Зараз немає весь часу. Свій так. Попередній досвід я стараюся трансполювати в... Трансполювати, прекрасне слово. Творчість і ті пісні, які там були написані зараз, ми готуємо... Зараз ми готуємо, точніше, альбом. Альбом, так. І плануємо... Новий альбом. Є назва альбому? Нема назви, навіть не впевнена в назвах пісень, які до нього входять. Тобто пісні вже самі є, вони вже аранжовані, ми їх граємо на концертах так. З моїми музикантами. Ось, але про назву альбому, не знаю, нещодавно говорила з музикантами своїми і казала їм, що всі, переважна більшість цих пісень були написані вранці, коли я прокидалась о 5:20. Я чомусь прокидалась якийсь період весь час тільки о 5:20. От дивлюсь на годину 5:20. Можливо, альбом треба назвати 5:20. Це гарна ідея. Тому що насправді пісні, які не надумані, я ж чому кажу, що чому це для мене так було важливо? Тому що до мене приходила відразу пісня там з текстом і з музикою. Отак приходить сідаєш, в одну мить? Так, а коли ти сідаєш за фортепіано, починаєш варіації якісь на тему розводити, там шукати, як буде там хитовіше, то воно може бути красиво, але мені здається, що люди це відчувають. 100%. У мене старі наброски, вони набагато цікавіші, ніж оце аранжації. О, я так боюся цього. Зараз я почала... А ти фіксуєш наброски оці старі? У мене скільки разів летіли айфони, і я завжди відновлюю оцю стару резервну копію, щоб ці всі старі записи у мене зберігалися. А уявляєш, коли ми жили в ті часи телефонів, які ми такі спіральні мали шнури, і класно було, і в цьому була своя романтика. А зафіксувати, ти прокинувся в 5:21, в тебе вірш якийсь прийшов, і я клав листочок перед собою вночі і ручку, тому що я прикидався вночі, щоб записати рядки. Ти потім все забув. А в мене у Львові дуже маленька квартира була, і мені треба було дочекатися, щоб теж наспівати цю пісню на диктофон або награти, щоб нікого не розбудити, тому мені приходилось там з 5:20 не спати вже. О, так в тебе був диктофон, а колись їх не було, цих диктофонів. Ну так, в кожного часу свої нюанси. Я з Франції привіз автовідповідач. Це уявляєш, це древні часи. Ну так. Я включив автовідповідач, коли мене не було. І потім ти вислуховуєш налякані голоси. Люди взагалі, це роботи, інопланетяни розмовляють. Так зараз так само дехто ще не звернувся. Ні, зараз це вже не робить. Використовуєте чи ви якісь нові технології? Є з вами діджей на сцені, якісь електронні звучки? Ми все по старинці.
Не. Ну як, в нас є електрогітара. В басистки є якісь примочки там класні, але ми не завжди їх використовуємо. Я більше прихильниця аналогового звуку. Слухай, це дивно на сьогоднішній день. Ну, молодий виконавець. Хоча я можу послухати якусь таку музичку, але послухати не більше. Молодчинка. Ну, значить, наша справа аналогова свята і має продовження. Ми аналогова армія. Скажи, будь ласка, що я хотів спитати? Я хотів зауважити, що коли ми говорили, що ти, ну, в 13-му році ти отримав свою цю пропозицію, просто так класно, що зараз така нова, ну, ми живемо важкі часи, безумовно. Україна переживає не найкращі свої часи. Але чим гірші часи, тим ми краще співаємо. Українці є така заведенція, правда? Абсолютно вірно. Дуже багато музики з'явилося. Багато музики нової, класної, якісної музики. І ти просто зараз в резонансі з цим часом. І ти відчуваєш, що, ну, що тебе якась хвиля несе? Ти відчуваєш цю хвилю? Так, постійно відчуваю. І навіть не знаю, як це назвати, і навіть не хочу про це думати, щоб вона десь просто не на в іншу сторону не пішла. На серфінгі ти пробувала колись? Ні, не пробувала, але дуже хочу. Я люблю це все. Ні, лижі теж не люблю. Хочу стрибнутися парашутом. Хочу піднятися на якусь гору. І серфінг теж. Ну, гору Говерла? Ну, Говерла. Чи Тібет? Напевно, з Говерли треба почати. Почати, так? Серфінг. Ну, просто, ну, дійсно, коли ти на хвилі, це подібно до серфінга. Десь так. Нічого. Ну, я не їздив на серфінг, але так собі. Я не сприймаю, я дуже не, скажімо, не облещена зараз цією хвилею і дуже собі з цього великого успіху не роблю, тому що я знаю, що я зробила, і знаю, чого я ще не зробила. І знаю, що як буде піднімати, так і опускати будуть. І я до цього готова. Угу. Ну, мене це не буде, скажімо, сильно розчаровувати. Тому що я бачу, як це відбувалося з усіма артистами. Ти сильно залежиш від музикантів? Ти аранжування приносиш, чи вони аранжують? Як я приношу пісню. Так. І це кажу... пісня, музика, текст. Так, це музика, текст. А пісня – це вже і гармонія. Гармонію я роблю на фортепіано, так? А структуру пісні ти сама складаєш? Структуру, як правило, складаю я, але ми деколи вносимо якісь корективи, якщо, ну, я чую якісь класні пропозиції і розумію, що це буде краще. Ти сьогодні з музикантами, в тебе, ну, я певно скажу, що одні з найкращих, а може і найкращі музиканти України. Можеш їх презентувати? Це є Олексій Морозов і В'ячеслав Кручиницький. В'ячеслав Кручиницький грав на проєкті «Голос України». «Голос України», звідти я його теж знаю. Так. І це геніально. Насправді так. Він мультиінструменталіст. І хотів би вас попросити, ну, раз ви вже такому аналоговому, акустичному складі тут у нас сьогодні, можете щось заспівати душевненько із того, що ми ще не знаємо? Заспіваємо вам українську народну пісню «Чорноморчик». Ой, сиділа дівчина край віконця, виглядала дівчина чорноморця, виглядала дівчина чорноморця. Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою на босою, та й питає,
відчуємо розділ чи ночі немає. Чуємо розділ чи ночі немає. Ой, нема морозчику, тільки стояла ніченьку та й байдуже, бо я чорноморчика ой люблю дуже. Я дуже радий з тобою зустрітися, Христина. Навзаєм. От, це прекрасний у нас ефір. Там навіть це дуже таке подібне на теревені, такі дружні. Теревені, так. А ми з тобою так не теревенили, тому що там голос країни туди-сюди біг, туди-сюди там, бігти. Там, так, там складно. Там пару слів перекинулися. І хотів ще поговорити про твоє особисте життя. От, я чув, що в тебе з'явився кіт. От, дуже особисто. Так, ну це, ну, це приватний скажу, кіт. Та. І, ну, як кажуть, він така нагла морда чи такий слухняний? Він дуже-дуже вдячна істота. Так? Мене, я просто дуже це звикла. Це буває у кутів таке? Буває, буває. Ну як, він свою природу не зрадить ніколи наглу. Mm-hmm. І залишається кутом у всіх ситуаціях, але так. Все одно... тварина... Ну він кіт, це не кішка, кіт. Ні, це кіт, це він чоловік. Стерилізований. Я взяла його з притулку, вже дорослого, великого кота. Тобто, я ж кажу, в мене з притулку, в родині... А чому з притулку? А звідки? Купувати кота? Ну, не знаю. Звідки беруть котів? Я не знаю, в мене нема кота, я не знаю, звідки серйозно? Вони беруться. Ні, немає. А чого немає? Ви не схожі на людину, в якої немає кота. Ні, я якраз типова людина, в якої немає кота. А є собака? Немає ні собаки, ні кота. Як нікого? Ну, в мене четверо дітей, достатньо. Це люди, які бояться завести собі дітей, вони заводять собі котів і хомячків. Так, ми зараз будемо одне одного ображати. Ні, ну тобі ще рано просто, тобі ще треба багато наспівати пісень, записати альбомів. Але як ти можеш це все робити і стільки гастролювати, коли в тебе вдома кіт? В мене є коліжанки, які приходять і прекрасно себе почувають, поки мене немає з моїм котом. А ти його можеш, ну бачиш, коли в тебе хлопець, ти не зможеш так робити з хлопцем. Ну так, з хлопцем треба буде придумати якусь іншу схему. Якусь іншу схему, так. Ну це прекрасно, коли є такі коліжанки, яким можна довірити кота.
От я, в мене немає таких друзів. Це ще старих часів. Коліжанки, ага. Зараз в мене дуже вузьке коло спілкування. Так. Це мої музиканти і менеджмент. Тому... А втрачаються друзі от з таким активним графіком? Втрачається зв'язок. Зв'язок, друзі, так. Які були, такі і є. Угу. Де в Харкові я зустрілася зі своєю однокласницею, з якою не бачилася 7 років. Ага. Здавалось би, мені ще так небагато років, а для мене це, ну, там, половина життя. І це була така щемка дуже зустріч. Угу. Дуже напишеш сильно. Про це пісню? Бачу. Ну, в Києві я можу визнати, що мені так не пишуть. Зрозуміло. Я просто дуже багато говорю, що в мене багато, ну, там, я, мені пишеться, мені не пишеться, а ніхто там дві пісні мої є. Це все я говорю про пісні, які будуть в новому альбомі. Отже, триває наша програма, ми продовжимо за мить, нікуди не йдіть. Країна мрій на країні FM. Вітаємо ще раз усіх слухачів країни FM. Ми продовжуємо цікаву розмову на країні мрій. Можемо ще показати пісні, які будуть? Можемо одненько показати. Давай покажемо. Про весну. Так про і весну? Називається. Про весну. Про весну. Угу. Про весну Христина Соловій. Закрутила нас весна, розізлилась, що тепер буде сама, і розбила хмари діамантами дощу. Я тепер тебе ніколи ні за що не відпущу. Змивала з асфальтів сипала квітами білими суть. Зі мною ще побудь, бо календарний листок відірвуть. Бо календарний листок задихатись, не могти, не читати 100 разів твої листи. Хто тобі співає пізно, коли не до сну, про хмільну без алкоголю, про нашу весну. Змивала з асфальтів бруд, засипала квітами білими суть. Зі мною ще побудь, бо календарний листок відірвуть. Бо календарний листок закрутила нас весна, закрутила нас весна, закрутила, закрутила нас весна, закрутила, закрутила нас весна. Про весну, весна вже ось-ось, ми вже стрітення свято пройшли. І весна відчувається, все потекло тут в Києві. Я не скажу, що гаряче, але ж, ну, якби нібито зими і немає. Багато львів'ян, я знаю, їм не подобається Київ. Тобі Київ подобається? Тобі тут комфортно? Мені комфортно в моїй зйомній квартирі.
тут, в Києві. Так. В якому районі живеш? Палац Україна, але сам інтер'єр квартири там жила попередня власниця, вона кіношниця з кіностудії Довженка, і вона облаштована просто як для львівської квартири. Ага. Там такий декаданс трошки. Рюши, дерев'яні меблі з гнутими ніжками. Меблі, ні, не золотими, це вже якийсь гнутими, Шонка стайл. Гнутими, я кажу. А, гнутими, так. Антикварні меблі якісь, так. Німецькі, чи які, величезне таке ліжко. Так. Я теж люблю такий дизайн. Так, ну, тобто тобі в Києві тут комфортно? Я ж кажу, це моя така маленька фортеця, де якщо мені в Києві не комфортно десь, то я повертаюся і мені там завжди комфортно. Угу. Хоча Києва я як такого ще не вивчила, не знаю, не було. Ну, а не є було якісь місця, де... Ну, Андріївський, звісно, але це, ну... В канапі була? Попсово, звісно, була. Подобається була, канапа? Була, дуже-дуже подобається, дуже мерсі. Смачно. Мерсі, гран мерсі. Такий же стиль, як ти любиш. Так. Бачиш, так. Також. А я дуже люблю Львів, і, в принципі, на мене, ну, мало хто знає, звідки я походжу, всі кажуть, ну, ти львів'янин, ну, львів'яни знають, що я не львів'янин, тому що в мене немає галицького акценту, але всі інші, хто не розмовляє українською мовою, вони думають, що я галичанин. Ну, мені приємно від цього, тому що я це місто люблю, і у вас в опері люблю виступати. А скільки у вас, як це, кнайпи називається? Яка у вас кухня? Ну, взагалі кнайпи у Львові. Кнайпа. Ну, ці там ресторанчики всякі. Кожного разу, коли я приїжджаю, мені хтось вже, генделики. Друзі кажуть, а пішли туди-то, а я кажу, вже не знаю. А я вже не знаю. Кожного разу щось відкривається. Mm-hmm. Ну, львів'яни, вони трішечки сноби, але такий позитивний снобізм. Позитивний снобізм так. Львова. Та. Ну, це ж, тому це Львів і такий, який він є, тому що львів'яни, вони його таким зробили. І львів'яни на сьогоднішній день кажуть, ну, це площа Ринок, це вже попса, там самі туристи, а ми вже там кудись там тусуємо по якихось райончиках, там десь там у нас є місця. Які гарні місця є у Львові, які ти любиш? О, це вулиця Лисенка. Це Лисенка? Книжковий ярмарок біля Федорова. Угу. Дуже люблю. Дуже люблю кав'ярню Дзига. Це угу. Не тільки кав'ярня, там неймовірні відбуваються культурні івенти. І угу. Дуже мені шкода, що закрили кабінет. Там теж були літературні вечори, на яких мені довелося дуже багато побувати. Там фактично прийшла моя юність. Що сказала? Таке, ну, покрихтіть. Вище! Ну, а я вам хочу сказати, дорогі наші слухачі, що переді мною зараз не тільки прекрасна дівчина, прекрасна співачка, яка ще наспіває нам багато прекрасних пісень, я впевнений, це справжня інтелігенція українська, тому що ти походиш з прекрасної родини. Розкажи трішечки про це, бо я, ну, я це, не чув ті ефіри, в яких ти постійно це розказуєш. Така розгалужена у мене родина і їхні, ну, переважно всі були музикантами. По маминій лінії особливо, а тато з мамою познайомилися в консерваторії. Це навіть якось... От, і в нас з братом, брат, до речі, теж у мене в гурті грає, мій рідний брат. Це неймовірно. От, тобто в тебе є, якщо гени подивитися під електронним мікроскопом, там ми ноти побачимо. Я не думаю, я з нотами взагалі не дружу. А ну, як? Я закінчила музичну пишеш? Школу, я пишу на так. Слух. У мене була дуже, дуже чуттєва перша. А на фортепіано ти на слух? На фортепіано, так. На слух граєш? Так. Ага. Ну як, цікаво. Я можу читати з листа, але мені це здається дуже довго і скучно, і там щоб... Ну, швидше так. Набагато швидше і веселіше. Ну, ре мінор від до мінора ти ж відрізняєш? Звісно, відрізняю. А, ну так, так. Що ти розкажеш? Скромнішиш. От... Ну так, твоя родина. Бабуся вчила дітей... Слухай, а як... Рецепт від тата і мами твоїх, як знайомитися в консерваторії? От зараз всі в Фейсбуці знайомляться, чи там в Інстаграмі, чи де там, ВКонтакті, а от в консерваторії як це? Ну, наскільки я знаю,
те, що мені там мама з татом розповідали. Моєї мами був дуже поганий зір, а в тата були дуже гарні парфуми. І коли приходив, парфуми? То мама каже: «О, соловій, пішла на каву». Так вони ходили на каву спочатку. А вона його по парфумах? Ну так, я ж кажу, в неї там дуже багато, щось мінус 9. І коли вона поставила собі лінзи, там десь років 15 тому, то в неї почалося друге життя. Так. От. Ну, багато було всяких перепитій сімейних. Тато поїхав в Канаду на дуже довгий час. І 12 років його не було, і він повернувся до концерту до мене в Львівську оперу. Яка красива історія. Так. Напишеш книгу? Та про все треба писати, а от в мене зараз, ну, от я хожу на інтерв'ю, от з вами приємно спілкуватися. Приємно? І класне радіо, так. Дякую. Ну що ж, друзі, отже, наша програма триває, ми продовжимо за мить, нікуди дорогенькі не йдіть. Країна мрій на країні ФМ. Вітаємо ще раз усіх слухачів країни ФМ. Ми продовжуємо нашу цікаву розмову на країні мрій. Ще раз кажу про діда. Був такий композитор Іван Майчук. Угу. Це мені не рідний дід, а двоюрідний прадід аж. Тому так. Що чому так? Тому що різниця дідуся мого і саме діда Івана Майчука була вже 20 років. Угу. Ну, так, ну, було так племки. Угу. От, і... коли їх виселили, вони тут трошки розсіялися по Україні, а потім позбиралися всі частини на Самбірщині, а він хотів займатися музикою. Трохи посприяв, щоб мій дід і рідний Стефан грав на гобої в оперному театрі. І дід, ще один Іван. Ви, по-моєму, зовсім не розумієте, що я маю на увазі, це тільки в моїй голові зараз. Ну, неважливо, дуже просто не хочу багато дідів, всі пояснювати. Музик, всі та, але рідного діда я свого не застала за життя. Так. Він помер в 36 років, коли мамі було 11. Угу. Вже рано, через, ну, не хочу вдаватися в деталі, але через свої націоналістичні погляди і часи це дуже швидко пересікалося. Тобто в тебе патріотизм, він теж там в генах прописаний? Так, він в мене прописаний, так. І якесь упереджене ставлення до деяких речей я можу пояснити собі так. Хоча з віком я починаю ширше дивитися на якісь речі. Як ти ставишся до російської пісні в ефірах українських каналів? Погано ставлюся. Я погано ставлюся, але я не думаю, що цим штучним насадженням можна прямо це питання вирішити зараз. Це не тільки так. Штучним насадженням російської пісні? Ні, української. От типу, ми дали українську. А ти вважаєш це штучне насадження? Ні, я не вважаю, що це штучне насадження. Але якщо почнуть ставити неякісні українські пісні і люди почнуть від цього впливатися, то нам в першу чергу треба працювати над якістю музики. Золоті слова Христини Соловій. Треба боротися за якісну, в першу чергу, українську музику, яку ми сьогодні слухаємо. Від Христини заспівайте ще щось. Дякую. Заспіваю пісню дідуся, теж не рідного мені, але єдиного, якого я знала за життя. Пісня про горілку. Ну, не зовсім. Вона дуже сумна, тому що... Я розкажу просто, тому що лемківський діалект незрозумілий навіть галичанам деяким. Моя мила шудре тудре, же я п'ю. Тобто моя мила мене сварить дуже, що я п'ю. Почекай, мила, бо ти пожалуєш, кід я гмру. Кід я буду на лавонці лежати, то ти будеш, моя мила, плакати. Ну, лавонця – це на смертному одрі? Так. На лавонці, лавонька. А, лавонці. Ну, типу на катафалку. Ага. Моя мила шудре тудре, же я п'ю. Моя мила шудре тудре, же я п'ю. Почкай, мила, бо ти пожалуєш, кед я мру. Почкай, мила, бо ти пожалуєш, кед я мру.
кіт, я буду на лавонці лежати. Кіт, я буду на лавонці лежати. То ти будеш моя наймилейша. Шафрану, а хоч би сні принесла шафрану. Ей, уж я ти, моя наймилейша, не встану. Ей, уж я ти, моя наймилейша, не встану. Приємна задушевна бесіда з Христиною Соловій сьогодні у нас на «Країні мрій», «Країна ФМ». І ти багато подорожуєш по Україні. За кордоном виступала? За кордоном ще, ну, з цією програмою, після цього всього, що в мене відбулось такого масштабних змін в музиці і в житті, то ні. Я виступала ще, коли я була хористкою Лимковини в Польщі і в Словаччині. І взагалі за кордоном фактично майже не була. Ну, плануєте? Плануємо, так. Є багато запрошень, і зараз ми це все розглядаємо, щоб це все класно зробити, тому що планів багато, на літо багато фестивалів. В Париж поїдеш? Дуже хочу. В Париж, до речі, в Париж запрошували також. Є в мене одна така штука, от чому я ще не була в Парижі. Я дуже боюся розчаруватися в ньому. Це паризький синдром, це ж все розказуєш. Там дуже брудно, що все так погано. Я не хочу приїхати автобусом з якимось туром і скоресенько там пробігтися по якихось музеях. Ти зателефонуєш до мене, я тобі розкажу, в які місця треба сходити. Я тобі обіцяю. І тоді ти не розчаруєшся. Ну, розчаруєшся мінімально, наскільки це можливо. Побачиш справжній Париж. Ти знаєш французьку мову. Я, трошки. Тому що для цього треба було трошки більше терпіння і завзятості. А я... Ну, ти людина імпульсивна. Ну, якби я потрапила в це середовище, то я б дуже швидко все згадала. Ну, покажи нам щось-небудь французькою мовою. На французькій мові? Так. Я дуже люблю Сержа Гінзбурга. Вау. Дуже-дуже. От, і дуже... Знаєш, звідки він походжений? З Одеси? Ні. Звідки? З Харкова. А, з Харкова. Виявляється. Щось думала, що з Одеси. Ми всі думали, але у нього батько і мати з Харкова. Угу. Яку пісню Сержа Гінзбурга? Ну, я багато люблю, але найбільше Лігоему. Альги брюне жоружа, dessous la vague bouge, l'ego et moi. Mes amours leur ressemblent, il n'en reste, il me semble,
доки гоїмо, ки де флер зараше, се мурон комле, нуар гоїмо, ки лон прон, ки лон жете, comme la mer jette des goémons. Браво, браво, браво. Що не так? І тільки що ми з Христиною... Це ж француз слухав. Христиною ми порушили формат, зазвучала французька мова. Ну, прекрасно. Ну, в тебе все, все прекрасно вимова. Все прекрасно. Серйозно? Та-та-та, все, все good. І... Ви мені поза ефіром скажете, що не good, так? Ні-ні, все good. Ні, реально все good. Все, все добре, там всі, всі звуки правильно. І обіцяєш мені, в мене просто, я ж створю, ну, в мене є французьке кабаре, тут я роблю французькі вечори. Ух ти, клас! Я тебе запрошую на французьке кабаре, заспіваєш? Я так хочу щось, щоб хтось тут зробив французьке, я ж не знаю. Так, я зробив французьке кабаре, так. А де це приходить? Ми робили в Інтерконтиненталі, це рік тому, і ми зараз готуємо серію номер 2. Я тебе обов'язково, я ж не знав, що ти співаєш французькою. Я дуже люблю, особливо ці всі старі шансони, ці французькі старенькі. Це, там. Я дуже сподіваюся, що в твоєму щільному графіку буде момент. Обов'язково. Що ми з тобою зустрілися ще раз. З радістю. Я тобі бажаю щастя, натхнення. Навзаєм. Ти харизматична дівчинка. Насправді, ну я тебе знав, але не знав так добре, як ми зараз поспілкувалися з тобою. Це я дуже вдячний тобі. Я вам дякую, що запросили. Що ти прийшла на таку бесіду, що ми поговорили дуже багато. І про дідів, і про котів, і про лемків. Про Гінзбургів. Про Гінзбургів. Римується, та, в принципі, сучасна. Ну, побажання українцям, Україні і собі від Христини Соловій на прощування. Ось, це моя улюблена частина. Бажати. Я завжди не знаю, що бажати. Не знаю, що бажати? Так. Побажаю слухати гарну музику і нарешті почати щось робити. Українцям побажаю. Перестати жалітися і нарешті встати і натхнення вам до того всього, що ви собі задумали. Гран мерсі. Цілуємо, обіймаємо і тобі такого ж самого всього бажаємо. Дякую. До зустрічі. До зустрічі. Країна мрій на країні ФМ.